І до подій з фронту про ситуацію на Таврійському напрямку поговоримо із Валерієм Шершним, речником об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Вітаю вас, пане Валерію. Добрий день. Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на Таврійському напрямку? На Таврійському напрямку наші війська та ударні підрозділи продовжують ведення наступальних дій на визначених напрямках. Є просування вперед, закріплюємось, розміновуємось, успіхи відчутні. Утім, про результати розповідати ще зарано, миттєво відразу їх не буде, бо шукаємо варіанти ефективного продовження наступальних дій, тобто це такий триваючий процес. Щодо наших атакуючих дій, які ми проводимо від оборони або в інший спосіб, тобто беремо і використовуємо набір певних тактик, відповідно, характер дій російських окупаційних військ тут не змінився. Вони сконцентровані на тому, щоб не допустити наше подальше просування. За минулу добу втрати ворога в особовому складі істотні, безповоротні 104, санітарні 202, полон двоє осіб. Не беремо пошкоджене, а беремо чисту цифру знищеного. 34 одиниці озброєння та військової техніки. Підрозділи ракетних військ та артилерії сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали понад 1230 вогневих завдань, в тому числі і контрбатарейна боротьба. Пане Сили Валерію. Оборони Таврійського напрямку продовжують ефективно оборонятися у зонах своєї відповідальності. Противник спробував провести наступальні операції в околицях Авдіївки без успіху. Так само ворог наступав на околицях Мар'їнки, отримав відсіч, відійшов. Водночас із ворожої артилерії було обстріляно населені пункти Красногорівка, Мар'їнка та Георгівка. Ворог провів невдалий наступ у бік населених пунктів Вугледар та Золота Нива. Якщо говорити про Запорізьку Вісь, то противник концентрується на обороні, зосереджуючи основні зусилля на запобіганні наступу наших військ. Ворог намагався повернути втрачені позиції поблизу Макарівки. Окупанти завдали авіаудари по населених пунктах Новоданилівка, Оріхів, Степногірськ. Це основне зі зведення об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку за минулу добу. Пане Валерію, я знаю, що от ми маємо наступальні успіхи в районі Мар'їнки, а саме от біля Красногорівки. Розкажіть детальніше про це. Так, під Красногорівкою наші штурмові підрозділи внаслідок добре спланованого контрвипаду заволоділи кількома позиціями, які утримувалися з 2014 року. Це вже так звана територія ДНР, звісно, в лапках під самісіньким Донецьком. Нині можемо говорити і про це. Але новина запізнилась на тиждень. Тут зрозумілі певні тактичні міркування. Дійсно, під Красногорівкою оволоділи кількома позиціями. Унаслідок добре підготовленого штурму були імітація дій, були і підтримка артилерії була, і важкої техніки. Здійснили розмінування певних ділянок. Наші штурмові підрозділи просунулися вперед доволі неочікувано для ворога. І впродовж тижня ворог вживає всіх заходів, щоб вибити нас із цих позицій. Щоденно штурми тут, важкі обстріли, але все марно. Для нас це має більш таке символічне значення, принциповий момент і деяке покращення нашого тактичного положення. Це яскравий приклад локального успіху, який набув саме символічного значення. Ну, от ви кажете, символічне значення, але, як ви зазначили, ці позиції ворог утримував з 2014 року. А як отакі наші вдалі дії взагалі впливають на моральний дух ворога? Деморалізують ворога, оскільки можна собі уявити, перший здобуток тут, в районі Мар'їнки, безпосередньо під Красногорівкою, в напрямку Донецька. Дійсно, внаслідок контрнаступальних дій ми традиційно сприймаємо Мар'їнку як місто, де упродовж 10 місяців триває оборонна операція, і тут ось такий конфуз з боку ворога, а відповідно з нашого боку продумані дії. Раніше була інформація про те, що ворог з Херсонського напрямку перекидає свої сили на Запоріжжя. Власне, чи спостерігаєте це зараз? Усе, що міг, ворог вже перемістив із лівобережної Херсонщини, зробивши деяке підсилення своїх позицій, застосувавши ротацію.
Зараз активного переміщення з районів підтоплення ми не спостерігаємо. А що саме вони, от живу силу чи техніку, що саме перекидали? Ну, ми вже повідомляли про десантно-штурмові війська і їхні підрозділи. Я би хотів би зосередитись, ну і в цьому буде частково відповідь на ваше запитання, про те, що працюють дуже вдало наші ракетні війська і артилерія. От, насамперед, звісно, цілі номер один – це логістичні ланцюги і логістика. В цілому це пріоритетні цілі. За минулу добу знищено 11 складів боєприпасів. Це вагома цифра. От, а якщо брати безпосередньо ракетні підрозділи Сил оборони Таврійського напрямку, то вчора вони завдали 9 уражень. І ось тільки на Донеччині цілями були стартова позиція ЗРК «Стріла-10». Били по вогневій позиції 9 П-140 «Ураган», по вогневій позиції САУ-Д-20. Завдано ракетного удару і по позиції станції «Реб-Житель». От і будемо шукати це озброєння і техніку у зведеннях і серед знищеного. І будемо бачити, що вони переміщували, чим вони воюють. Але ж на Донецькому напрямку наші військові дуже вдало збивають і авіацію. От, наприклад, вчора збили гелікоптер. А власне, як часто зараз ворог використовує авіацію в своїх наступах? Так, часто. Наші підрозділи ППО ефективно працюють. І от ви не дарма це помітили. Очевидно, тому що такий собі сезон полювання, особливо на К-52, триває вже цілий тиждень. Мені запам'яталась історія стрільця морпіха на псевдоліто, який із ПЗРК «Ігла» збив вертоліт, поцілив у хвостову частину. І тоді от спрацював такий елемент несподіванки, стрілець відпрацював із засідки. І втім, маємо багато роботи. Лише упродовж минулої доби ворог здійснив 20 авіаційних ударів. При цьому використовував у зоні бойових дій літаки, штурмових Су-25, винищувач Су-35, а також ударний вертоліт К-52. Своєрідний рекорд зафіксовано і в тому, що ворог за минулу добу використав 18 ударів дронами «Камікадзе». І найбільше клопотів через баражуючий боєприпас маємо саме на Донеччині. Уявіть, там було 16 ударів дронами «Камікадзе». А стосовно некерованих авіабомб, чи використовує зараз їх ворог? За останній тиждень цю статистику спостерігаємо в меншій мірі, тому що зараз ворог концентрується на обстрілі наших позицій і на наступальних діях наших ударних підрозділів і військових частин. От. А ці бомби, вони, як правило, використовуються для знищення інфраструктури і міської забудови, сільської забудови, бо вони дуже неточні. Дякую вам дуже, пане Валерій, за цю інформацію, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.